Як за півтора року молодий голова невеличкого села в Черкаській області встиг полагодити дороги в селі та дахи, облаштувати місцевий клуб та підключити Wi-Fi? Але чому в цьому селі не хочуть децентралізації, дізнавалися наші кореспонденти. У селі Подільське завершують встановлення вуличного освітлення. Контролює процес, хоч і на лікарняному, 23-річний сільський голова Артем Кухаренко. Люди його нововведенням не натішаться. Я сама ходжу, у мене мама там живе, і зачастую то страшно було і лячно. І діти повертаються пізно, навіть із того тренування. То хвилювалися, але вже коли освітлення, то й самому, знаєте, романтично прийти чоловіком. За рік і 4 місяці на посаді молодий аграрій встиг поремонтувати дороги та дахи, облаштувати місцевий клуб, прокласти в селі Wi-Fi. Дуже багато роботи було зроблено. Ну не особисто мною, а іменно командними діями. Депутатів сільських рад, взагалі людей. Бо те, що все, що робимо, робимо як те, що треба. Бачиш, що дорога погана, значить робимо дорогу. Освітлення немає, робимо освітлення. Доброго дня, діти. Доброго дня. Сідайте, будь ласка. У школі, де вчився Артем, тепер новенькі парти. А ще торік замінили вікна у класах і прикрили спортзал. У садочок закупили нові ліжка, столи і пральну машину. А це – наступний проект молодого керівника. Стіни наскільки міцні, що їх навіть і пробували розібрати, але їм не вдавалося. Старий гуртожиток колишнього радгоспу перепланують під квартири. Житло виділятимуть молодим сім'ям, переселенцям та учасникам АТО. Люди самі прибрали будівлю. На реконструкцію ж проситимуть фінансування в області. Бо хоч бюджет села майже подвоївся, грошей все одно не вистачає. Глобальні речі, так як криша, ми ніколи самі не потягнемо. Але хочемо, щоб ми стали хазяїнами своєї житті, самі за свої кошти могли. Та створювати об'єднану територіальну громаду у селі не поспішають. Бояться, що помилки при децентралізації зроблять їх біднішими. На жаль, 3 ключові речі, які мали бути у децентралізації – це владу на місцях, ресурси на місцях і гроші на місцях – в даному випадку не реалізувалися. Як наслідок, із 366 новостворених громад більше 60% сьогодні економічно не здатні вести самозабезпечене життя. Та все ж голова Подільська впевнений, навіть якщо їхнє село об'єднають у громаду адміністративно, за рік другий вони все одно стануть найкращими. Ірина Цимбал, Володимир Варфоломєєв, Сергій Дністрян. Факти ICTV.